В Інгульському районі мешканці п'ятиповерхівці потерпають від незакінченої роботи підрядника, який, так би мовити, відремонтував дах будівлі. Природний інспектор, дощова погода одразу показала якість проведених робіт. Для власників 16 квартир останнього поверху будинку 122 на вулиці Космонавтів останнім часом дощ асоціюється з відпавшими шпалерами, плямами на стелях, а також з перегорівшими електроприладами. Вечером у меня пропал свет, где-то часа три я сидела без света, пока не приехала аварийка. Начали все смотреть, нигде не могут найти. И так как затапливалась лестничный марш, вот, они начали там все, ну, разбили и нашли вход в мою квартиру, где входит кабель. Там, значит, пропало от того, что бежала вода, было затопление. И они сделали мне временный свет. Водоспади зі стін почались, коли робітники підрядної організації, виконавши основний фронт робіт, кудись зникли, залишивши непокритим периметр даху, що і призвело до потрапляння дощової води в оселі людей. Все сипеться на голову, гонит плесень. У меня в доме маленький ребенок, мне приходится постоянно ее убирать. В департаменте нам сказали, что до Нового года у них есть время. В 14-му ЖЕКу, до якого відноситься будинок, розводять руками. Мовляв, вони не мають відношення до ремонту покрівлі. А підрядник стверджує, що остаточно закінчити ремонт в них недостатньо матеріалів. Єдине, що найцікавіше, чому тут у них немає матеріалу, вже місяць тут немає ні робочого, ні матеріалу, нічого. А на сусідньому домі ця ж фірма робить ремонт вдома. Обратіть увагу, вон там вот метал вже лежить. Як таке може бути? Вони почали ремонт буквально вот как, ну, неділю, може бути півтори, і там вже метал є. Тут немає, взагалі нігде немає, по всьому периметру криші. Відкритим лишається питання, чи отримують люди під ялинку відшкодування збитків, заподіяних погодними умовами та незакінченим ремонтом даху. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.